Іванець, чув? Що? Мене сьогодні 30-й раз назвали під... О, вітаю з ювілеєм. А, дякую. Чуєш? А от так, якщо чесно, так, по душам, от ти б зміг з чоловіком? З чоловіком? Ага. А я цього чоловіка випадково зупинив? Ні. А цей чоловік наш начальник? Ні. Тоді б не зміг. А що платять? От пізнаю справжнього даїшника. Іванич, ти викопаний даїшник. О, диви, яка тачка, нічого собі. Петрикін! Привіт, колеги! Здорово! Ти де цю тачку взяв? На штрафмайданчику? Ні! Купив собі Каєна. Буду їздити, як біла людина. Що собі? А якщо тебе даїшники зупинять, що будеш робити? Тю, скажу, хлопці, та я ж свій. А якщо ті гаїшники спитають, а чи є в тебе аптечка? Та яка аптечка, я ж свій, ви що? А якщо вони скажуть, покажи вогнегасник? Та ну, який вогнегасник? Хлопці, я свій даїшник, опа! Чуєш, даїшник, а якщо один з них, ну, з тих даїшників, що тебе зупинили, дістане протокол і почне його заповнювати? Ага. А тоді я достану ксиву і покажу їм, і скажу, що я свій. А якщо один з них, такий самий здоровий, скаже, я зараз тобі цю ксиву в дупу засуну? А інший запропонує порвати цей протокол гривень так за 1000? Ну, тоді, мабуть, дам 1000. О, перша правильна відповідь за цілий день. Хлопці, та я ж цей, свій. Свій – це ти, коли в формі на посту, а коли ти за кермом – ти зайва 1000 гривень. Але ж… Щасливої дороги, скажуть вони тобі і помашуть ручки. І що, я такий сяду за кермо і поїду? Так, а вони будуть дивитися тобі у слід і посміхатися. А один з них так прищуриться і скаже, своїх не проживеш. Завіса. Оп. Ну, добре. Бувайте. Під... 31. Так. Скоро 40. От життя минає дуже швидко. На трьох. Чоловіче? Так. Ви сексуальний. А можете, будь ласка, підійти до мене? Так, а що ви хочете? Сідайте. А ви не могли би намастити мені спинку? Будь ласка. А, спинку? Так, звичайно. Чому б такій симпатичній дівчині не намастити спинку? Так. А молодий чоловіче, а може ви і мені намажете спинку, а? А чому б ні? Давайте. Ага. Просто наші чоловіки зараз на роботі. А, зрозуміло. Боже мій, як приємно. Так, ну все, начебто намастив, можна відпочити. Можете ще, будь ласка, ножку намастити? Тільки пивом, будь ласка, а так краще загар ляже. І мені можна мої ножки пивом намастити? Добре. Давайте. Пивом, так пивом. Ой! Не дуже шершаві, ні? Ні. Ви справжній чоловік. У вас такі сильні руки. Ой, дякую вам велике. З вами час промайнув непомітно. Ми дуже вдячні. А котра година? Сьома. Сьома? Йо-моє, мені вже додому треба. Офігеть, от попив пивка.
До побачення. До побачення. Дякую. Та нема за що. Алло, Альонка. Привіт, ми все зробили. Так, твій не зробив жодного кутка. Він може сідати за кермо. Так, ви можете поїхати на шопінг. З тебе мерці. Ну що, допомогли подрузі, тепер можемо скупнутися, бо ми тхнемо, як дві буханки пива. Домка зірвало, де палик, допоможіть! Зараз я тебе витягну! Ромчику, блін, я тебе порвав навпіл, трусти! Рома, трусти, Рома! Сюрприз! Дурак! Блін, йо-моё! Бачили би свої лисе, Діапалік! Рома, Рома! Хорош прикалуватися! Більше так не шуткуй! Добре. Хіба що разочок? Що сказав? А нічого, нічого, кажу. Хліба, може, порізати можу. Ти там обережніше. Що там? Знов порізав? Так, трохи. Ти що, Ромчик? Йо-моё! Ром, тобі швидку треба! Треба швидку, треба до діла доробити, бо нас Кондратіч вб'є. Та ну, на що тобі той Кондратіч? Тобі допомога потрібна! Треба допомога, я спробую відростити руку! Дай 5! Придурок! Я тобі сказав, не шуткувати так! Смішно йому! Дебіла кусок! Руки вгору! Це пограбування! Ромчик, ти мене достав вже. Я тобі сказав, хорош цих жартів. Це не жарт, це справжнє пограбування. Блін, ти диви, вивчив, як вимовляти букву «Р» спеціально для пограбування. Придурок. А ну, швидко ж, не ключі від тачки, я поїхав. Ти спочатку відремонтуй цю тачку, а потім вже поїдеш. І хорош в мене цією пукалкою. Нічого собі, така важка, як справжня. Не стріляйте, будь ласка! Не стріляйте! Тепер я шуткую. Діапалік, що трапилося? Та ось, Ромка мене вирішив розіграти, а я його розкусив. Тобто це не твій розіграш? Ха, ні. Я вас хотів по-іншому розіграти. Опа! Тоді це хто? Це теж розіграш. Прихована камера. Он вона. А я пішов. Стоять! Сюди. У мене інша ідея. Я теж буду шуткувати. Ось бачиш, Діапалік, мої жарти тебе до пограбування підготували. Закрий рота, Рома. Дайте викрутку, будь ласка. Сам візьми. Ми що, тобі наймалися? А якщо я не зможу полагодити авто? Тоді я всаджу тобі пулю в лоба, потім поріжу тебе болгаркою і поховаю в цій ямі. Ви жартуєте? Ні, жартую тут я. А Діапалік серйозний дядько. Він твою шкіру на сидінні натягне. Так що давай працюй. Давай працюй! Опла! Добрий день. Добрий день. Як себе почуваєте? Ось бачите, нічого не змінилося. Бачу, бачу, вас до сих пір не шили. Вони намагалися, але ноги все одно тікають з операційної. Вибачте мені, будь ласка, це
всього другий раз, коли в мене не вийшов фокус. Що? Ти ще ходять ноги без людини? Ні, того разу я просто не вгадав карту. Що таке, вам боляче? Та ні, в мене п'ятка зачесалась. О, не хвилюйтесь, я вам допоможу. Почухайте, будь ласка. Тут? Ні, не ця нога. Ой, інша. Бачите? Ага, бачу. О! Тут? Ой, так. О, дякую вам. Тихарнюні. О, кайф. Може, апельсинчиків хочете? Опа! Ого, прикольний фокус. Це не фокус, то я від вашої медсестри сховав. Ага, дякую. Може, ще що-небудь? Ну, не знаю. Пришийте мені ноги! На жаль, я не можу цього зробити, але можу скрасити ваше перебування тут. Матільдо! Алло! Воля! О, а я її знаю, це ж ваша асистентка. Вона тоді так ще гарно шпагу ковтала. Так, це вона. І поки ви перебуваєте тут, це тепер ваша асистентка. Робіть з нею, що хочете. Ну що? З чого почнемо? Скажіть, а ви тільки шпаги ковтаєте? Не тільки. Ай, кайф який. Так, отут. Оля! Не Оля, як продовжуй. Кайф який, о. Перед вами лот номер один. Останній бокал вашого улюбленого, звареного за німецькими пивними традиціями. Стартова ціна 100 гривень. Даю 200. 200 гривень, раз. 200 гривень, два. А я нагадую, це останній бокал вашого улюбленого сорту. Коли буде наступний завоз, невідомо. А це пиво так і проситься. 300 гривень. 400 даю. 400 гривень за пиво, яке зварили німці. Привезли самі німці на німецькій машині. 600. О, 600 гривень за ваше улюблене, яке пахне як найкраще пиво в світі. Я, мабуть, сам його куплю. 1000 гривень даю. 1000 гривень, раз. Так. Копік з тою зимовою резиною. 2000 гривень. 2000 гривень, раз. 2000 гривень, два. 2000 гривень, три. Продано чоловіку в сорочці. Отак. Будь ласка. Щоб ти вдавився. Щоб ти вдавився, гад. Ну що, 2000 гривень за келих пива непогано, а? Але ти будь обережний, він ледь на 1000 гривень не обламався. Не хвилюйся, я цю схему ще з 90-х катаю. Зараз він піде і продовжимо наш аукціон «Останній бокал». Добре. Може пивка? Давай. Чого ви сидите? Ви збираєтесь гасити? Там все в вогні! Та що там нічого не горить? Воно так, тліє трохи. Ви знущаєтесь? Все відділення в вогні! О, до речі, дякую, що нагадав. Збігай, принеси мені трішечки огоньку. А? Якого вогоньку? Негайно починайте евакуацію! Слухайте, я тут дивлюсь, у вас немає плану евакуації. А як кажуть у нас у пожежників, немає плану, немає евакуації. У вас нема совісті. А у вас нема вогнегасника. А це штраф. Як будемо платити? Через банк чи, може, так на місці порішаємо, а? Благаю вас, почніть гасити вогонь. Я зроблю все, що ви скажете. От з цього і треба було починати. Так, пишіть. Прізвище Тютюнник. Тютюнник. Тютюнник, на вас кредит 100 тисяч. Закривай. Кредит погашено. О! От і добре. Ну, раз кредит погасив, може, і сам пожежу погасиш, а? А я пішов. Стій, куди? А вогонь гасити?
Так я що, думаєш, справжній пожежник чи що? Я взяв форму цю у тестя, а він там бідний зараз 2 години вже на виклик виїхати не може. От таке діло. Так, то ви не пожежник? А хто це буде все гасити? Фух, ледь встиг. Нарешті справжній пожежник. Загасіть, будь ласка, плам'я. Справжній. Але і кредит у вашому банку у мене теж справжній. Розумієте? Спочатку вогонь, потім кредит. Бо був вже один такий розумний. Я зараз на вас його 500 повішаю. Ідіть гасіть. Бляха, хитрі всі стали. Ух. Начальнику, це якась помилка. Давай відпускай мене. Так, Філіпова, будь ласка, закрий рота. Продовжуйте. Yes, я приїхав у відрядження. Так. And поселився in this hotel and захотів розслабитися з дороги. А, і викликав повію. Так, начальник, давай відпускай мене. Нікого я не викликав. Викликав. Так, Філіпова. Що? Закрий рота, бо я тобі його затулю чимось іншим. Що? Кому ти віриш? Мені? Чесні повії чи цьому? Фріцу? Я не фріц, я британець. А, британець, засранець ти! Викликав почесну жінчину і не хочуть платити. Так, значить, свободу чесним повіям! Свободу чесним повіям! Так, Філіпова, ти мене вже дістала! Ану, відкрий рота! О! Продовжуйте. And я відкрив пляшки шампанського. And воно бризнуло прямо на пол. Все в бризгах було. Я вибачаюся. Доведеться залишити тут як речовий доказ. Окей. And на столі лежала візитка. Я плохо читаю українською. Так. And там була картинка медсестра, уборщиця and teacher. Вчителька. Це вся наша бюджетна сфера. Так. Yes. And я визвав покоївку, а приїхала та жінка і почала мене набрасуватися. Ну, ви не переживайте, ми розберемось. Розберіться, будь ласка, бо Україна – то Європа. Ну, тут таке діло. Хтось за, хтось проти. Але ми все зробимо. Ви йдіть собі, відпочивайте. Так, а ми все зробимо. Все буде, як то кажуть у вас в Англії, все буде there good. Так. Окей, спасибо. Дякую. Да, до побачення. Так. Так, Філіпова, це що було взагалі, а? Начальник, давай, випускай мене! Нікого й не домагалися. Він сам подзвонив в нашу агенцію і сказав, що потрібна покоївка. Я й приїхав. Що не так? Шу. Куди тебе випускати, а? Тим паче ти що, даремно прибиральницю вдягалась? Не прибиральниця, а покоївка. Так, тримай. 2 головних атрибути. Прибираєш тут і можеш бути вільна. А я поки займусь вивченням речових доказів. Начальник, я, каже, дико зіняюся. Може, ось там у голові щось нема? Але я просуну оце. Ти що, не знаєш, як в таку дірочку вставити отаку фігню? Оце все ваше. Невже ви це все розібрали? Звичайно. У нас у коледжі були такі спеціалізовані курси. Їх нам читав колишній КДБшник по розшифруванню почерків лікарів. Ага. Зрозуміло. Так що тут? Як тут написано, акушерський набір, тапочки, пелюшки, клема пупкова, окситоцин в ампулах, а зеленого горошка і майонезу, на жаль, нема. Це вам супермаркет треба. Ви знаєте, я якось народжувати ще не збирався. Ну, судя з рецепту, збираєтесь, і ваша дитина, як тільки народиться, почне їсти олів'є. Слухайте, тут якась помилка. А, та це дружина написала мені список в магазин на першому ліпшому аркуші. Тю. А де ж мій цей? А ось о мій. Будь ласка. Господи, ну і почерк. Ага. Так, що тут? Таблетки від глистів.
Перекись сьогодні 4 літри, 17 пар бахіл, половинку клізьми, шампунь для собаки, 250 протизаплідних таблеток. Зараз. Ні, почекайте, тут щось не то. Що не то? У лікаря такий почерк, що я не зрозуміла, з якої сторони читати. Зараз. Фуфлоцитрон. Такого у нас нема, чесно кажучи. Так, далі. Задротин. Нема. Клеїзьонка. Нема. Аретал 4. Нема. Ліхарбрап 71 ампула. Нема. У нас жодної такої таблетки нема. Слухайте. Це, мабуть, імпортні ліки. Я взагалі про такі раніше і не чула. Так я теж. А що ж робить? Слухайте, а що у вас написано в діагнозі? А ось в карточці лікар написав. Не можу розібрати, що це. Ступняк анедоїдного проходу. Що це? Як це лікувати? Це я хотіла вам сказати, що це і як це лікувати. Так, добре. Давайте зараз я лікаря сюди приведу, ви там розберетесь. Давайте. Ага. Боже, що це? Як що? Це рецепт. Рецепт? Так. Фуфлоцитрон, задротин, клізіонка, аретал, ліхабраб. У мене що, ступняк анедоїдного проходу? О, Господи! Лікарю, лікарю, почекайте! Це ж ви мені прописали! Я? Так! А чому я? Чому не вона? У неї також білий халат. Як це? Ну, тому що вона провізор, а ви лікар. Я лікар? Так. Це ж моя дитяча мрія. Я лікар! Що у вас болить? У мене горло болить і трохи температура. У вас болить горло? Так. І ви мене відволікли від научного процесу? Ви що не розумієте? Я вузький спеціаліст ступняку анедоїдного проходу! Анедоїдного проходу! Може, аденоїдного? Анедоїдного! Це я винайшов цей прохід. І він називається анедоїдний! Тому що я його так назвав! І дайте мені ще спиртові каплі, будь ласка. Так, ось. Дякую. Вони спиртові. Чорт! Це наш головняк. Тобто наш головний лікар нашої лікарні. Оце як реформа пройшла, у нього дах і з'їхав. Зовсім ку-ку. То терапевтом прикинеться, то на операції з медсестри штани стягне. А тепер вже у люлюкання з'явилися крики. Я лікар! Бачите? Отак от як все. Я вибачаюсь, а чого його не звільнять? Ви ж думаєте, кожен хоче бути головним лікарем? Це ж перевірки, відповідальність. А якщо жмур? Капець. Ну, у вас болить горло? Я знайшов вам інгалятор. Відкривайте рота. Ні-ні-ні. Той, у кого боліло, побіг туди. Туди. Такий лисий брюнет. Лисий брюнет? Ага. Так. Я його пам'ятаю. Я його лікував від цього. Аденоїдного? Анедоїдного проходу. Анедоїдного! Хіба це так важко? Анедоїдний! Анедоїдний! Це анедоїдний проход! Слухай, так а мені що робити? Шукати іншого лікаря? Знаєте що? Боюся, що зараз уся медицина того.
Максимум від ОРВІ щось пропишуть і все. Так а як мені лікуватися? Йдіть на ринок, малинка, часник і молитва. До побачення.